За численними зверненнями жителів Київського району міста Одеси за адресою проспект Небесної Сотні, 18, Українською морською партією Сергія Ківалова було встановлено новий сучасний дитячий майданчик. У Київському районі продовжують свою роботу центри надання юридичних послуг для населення, центри тестування на COVID-19 та видачі імунних паспортів одеситів, а також багато інших соціальних проєктів. Зустрівся з місцевими жителями та вислухав основні проблеми лідер Української морської партії, почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов. Такі праздники – це здорово, це завжди добре. Завжди добре. Люди по-особому добре відносяться до Української морської партії. Я це бачу, я це чувствую. І ви знаєте, ми іноді приходиться по несколько раз бывать в одном и том же дворе. Вот мы здесь уже за последние там две недели второй раз. Почему? Ну, первые пришли, они попросили, говорят, нужно помочь что-то, то-то. Надо принять граждан, которые нуждаются в юридической помощи. Мы это все делаем. Но мы сегодня зашли во двор для того, чтобы еще раз исследовать то, что мы должны сделать в ближайшее время. И это идея Украинской морской партии – установить солнечные коллектора. Вот мы приехали обследовать, посмотреть. Напередодні партійні активісти дізналися про найголовніші проблеми, які хвилюють сьогодні місцевих жителів. Представники партії оперативно реагують на прохання жителів і вже сьогодні займаються вирішенням накопичених за довгі роки питань. Голова Київської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова Олег Кіктенко каже, що подібні дитячі майданчики мають бути встановлені у всьому районі. Також потрібно будувати та реконструювати дитячі садки та школи. Київський район, правда, самый большой спальник, как и поселок Котовского, поэтому здесь, к сожалению, не хватает школ. Есть школы, которые требуют уже капитального ремонта и благоустройства большого. Даже вот здесь вот мы находясь, здесь очень в плохом состоянии школа, в очень плохом состоянии стадион. И я надеюсь, что в ближайшем будущем Украинская морская партия сделает все, чтобы эта школа была полностью реконструирована. Открытие детских площадок не только важное, но и нужное мероприятие, потому что дети – это наша радость жизни, рады дети, рады их родители. Это не только замечательный день для, скажем, для деток и родителей этого двора, но и для нас, потому что мы не только пообещали, мы осуществили задуманное. Жителі Київського району готові боротися за гідну якість життя разом з представниками Української морської партії Сергія Ківалова. Вони висловили свою вдячність за виконану роботу у найкоротший термін. Жителі не мали своїх депутатів вже понад 10 років, тому зараз вони дуже раді, що відтепер матимуть гідних представників у міській, обласній та районних радах. Зроблено це дуже швидко. Нам обіцяли зробити це за 6 днів, зробили реально за 2 дні. За 3 дня. Благодаря Олегу Михайловичу, Сергею Васильевичу, да, и Сергею вот Васильевичу, получили, да, такую красивую горку, реально, это они осуществили мечту наших детей. Мы поддерживаем Украинскую морскую партию в предстоящих выборах в облсовет, горсовет. Будем голосовать только за Украинскую морскую партию. Мы очень благодарны. Для нас это очень важное событие. Долго ждали площадку и ждем, и в нашем дворе тоже очень надеемся, что нам сделает наш депутат, которого мы выберем. Вже у перший день на дитячому майданчику зібралося чимало дітей. Усі вони вражені. Кажуть, що тепер не потрібно їздити у центр міста на прогулянку. Відтепер вони зможуть це зробити у власному дворі. Горки просто отличные, вообще лучше этих горок я не видел у нас во дворе, потому что, представляю, наш двор ржавые горки, ничего. Ну, так очень классно. Мне очень понравились горки, теперь не нужно ходить на селянку. У нас никогда не было такой площадки, но я рада, что ее построили. Я тоже. Спасибо, что я такую площадку. Після перемоги на виборах Українська морська партія Сергія Ківалова буде і надалі будувати заклади освіти і підтримувати ті дитячі садки та школи, які зараз знаходяться у жахливому стані. Адже розвиток освіти – це один з основних пріоритетів партії. Дітям потрібні якісні умови відпочинку та навчання, адже молоді одесити – це майбутнє нашого міста. Як зараз ми ставимося до них, так і вони будуть піклуватися про місто в майбутньому. Зустрічі в районах міста тривають. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов закликав місцевих жителів вступати до лав партії і разом змінювати Одесу на краще.